А от полтавські правоохоронці дедалі частіше вилучають зброю та боєприпаси у водіїв, які приїздять зі східних областей України. На блокпості Чутове, що на трасі Київ-Харків, у водія із Житомирщини знайшли автомат АК-74 із 4 магазинами до нього. А на іншому посту, поблизу Лубен, міліціонери виявили у жителя Луганщини пістолет Макарова із набоями. Жодних документів на перевезення зброї чоловіки не мали. Обох водіїв затримали, відкрито кримінальні провадження. Тільки за останні 3 доби працівниками ДАІ було зафіксовано перевезення зброї та боєприпасів без відповідних документів. Водіїв та боєприпаси, а також транспортні засоби було доставлено до міськрайвідділ для подальшої перевірки.